Події часів Революції Гідності в Україні наштовхнули українців на творчі прориви. Ярослав Ілляш на цій основі написав книгу «Нація, яка не капітулює». Історія України тут тісно переплітається з історією Ірландії. Створювалася книга на основі лекцій про національно-визвольні рухи, зокрема ірландського народу, який протягом 800 років боровся проти панування Британської імперії за свободу і власну державність. На вишкільних таборах я саме читав курс лекцій поневолених націй світу. Ось, і тоді мені така дали таку ідею, щоб я всі ці лекції зібрав в одну, більше їх систематизував. Оскільки що тих таборів ставало багато, я всюди не їздив, але щоб люди могли самі читати цю книгу, зокрема для молоді. Ірландія зараз знаходиться на 5-му місці за індексом щастя. Тому, кажуть присутні, розуміють, чому автор вирішив писати про історію саме цієї країни. Пройшовши сотні років страшних війн, страшного занепаду, бо Велика Британія – це найбільша була імперія, яка їх страшно була визискувала. І Ірландія показала, що ця кров була не остання і виховала не тільки ідеал боротьби, а й ідеал того, що зараз вони є п'яті в світі. Кадри у відеопрезентації книги зачепили заживе кожного. Зокрема, згадав про тогочасні події і безпосередній учасник революції. Насправді емоції важко передати, особливо після переглядів цих двох кліпів останніх, бо тому що всередині все перевертається. Бачив знайомі кадри з Пісків, де брав участь в бойових діях, бачив кадри з Майдану, де також брав участь безпосередньо. І дуже важко зараз передати ці емоції, особливо після того, як багато чуєш зараз в нашому суспільстві, що Революція Гідності була даремною. Проте позиція чоловіка, який пройшов усі етапи революції, не розподіляє думки прихильників ідеї, що всі ці події були даремними. В мене зовсім інші з приводу цього думки. Навпаки, мені здається, що Революція Гідності, вона якраз була дуже вчасною і вона привела до того, що Україна залишилася державою. А якщо проводити паралелі саме з Ірландією, це дуже добре і велика подяка другу Ярославу, що він презентував цю книжку саме в Тячеві. В Тячеві, взагалі в Закарпатті. Як кажуть присутні, книга доводить кожному, що Україна – сильна нація і що ніхто не має права принижувати честь та гідність людей, які проживають на її території. І тому я дуже з повагою і з вдячністю говорю пану Ярославу за цю презентацію книжки. Сподіваюся, що багато державників, особливо державникам треба політик, зараз нашим регіонним, районним, обласним читати таку книжку. І треба цілком розуміти, хто вони такі, до якої нації належать. По Україні книгу презентують вже 3 роки. Відбулося понад 40 презентацій. Прочитати її також можна і на інтернет-ресурсах.